После одобрения этого первого законопроекта по медреформе с Ульяной Супрун встретился Петр Порошенко. Он приветствовал решение депутатов и призвал уже в ближайшее время проголосовать и за другие тематические документы. Вітаю всім важливим результатом на шляху реформ, який поєднаний з реформою освіти, який поєднаний з пенсійною реформою, який поєднаний з медичною реформою. І є ще одна важлива позиція, до якої я вас хотів звернутися. Це мій законопроект про сільську медицину, про телемедицину. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту.